Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. В цьому відео я розповім вам деякі цікаві факти про курей і яйця. От я знаю, що в мене на каналі зібралися люди, які не лише використовують курей для яєць і м'яса, але й також їх люблять, їм подобається їх тримати. Тому це відео саме для вас. Отже, ми ось тут біля курочки, яка несеться, тому і почнемо з яєць. Чи може курка знести 2 яйця за один день? Відповідь – так. Таке буває. Правда, буває рідко, але буває. Для цього може бути декілька причин. Взагалі, в середньому на формування одного яйця потрібно трішки більше 24 годин. Але буває таке, що, наприклад, перше яйце формується довше, а вже наступне, яке йде за ним, формується швидше. От і тому відбувається таке, що курка зносить 2 яйця в один день. Також буває таке, що перше яйце по якійсь причині застряє, от, там на якомусь етапі, і інше, яке підходить, ну, скажімо так, уже потім його виштовхує, і курка зносить 2 яйця. От, друзі, такий цікавий факт. Найбільше яйце, яке було знесено куркою, от, важило 454 грами. До речі, це яйце знесла курка породи легор. Найменше ж яйце було зафіксовано у світі вагою 2,5 грама. До речі, найбільше куряче яйце, яке було зафіксовано в Україні, мало вагу 204 грами. Друзі, я думаю, кожен із вас спостерігав, що в круто звареного яйця жовток має такий сіро-зеленуватий колір. Але чи знаєте ви, чому так відбувається? А ось чому. Це відбувається через хімічну реакцію, яка відбувається між залізом, що міститься в жовтку, і сіркою, що міститься в білку. Ця реакція називається сульфідом заліза. Цей процес відбувається, коли яйце вариться занадто довго, але такі яйця абсолютно безпечні. Курячі яйця зберігаються довше, якщо їх тримати в вертикальному положенні гострим кінцем донизу. От, в тупому кінці яйця міститься повітряна камера. Вона дозволяє кисню потрапляти всередину яйця і вуглекислому газу виходити. Крім того, в такому положенні жовток розміщується в центрі яйця, а повітряна камера не тиснеть на вміст яйця. Ось така от цікава інформація. Ще, друзі, такий цікавий факт. Якщо зі стада прибрати півня, то кури будуть нести запліднені яйця ще приблизно 3 тижні. Найстаріша курка, яка була зафіксована у світі, прожила майже 22 роки в Сполучених Штатах Америки і звали її пінат, тобто арахіс. До речі, кури дуже розумні. Вони здатні розрізняти до 100 облич, як курей, тварин, так і людей. Я думаю, хто тримає давно курей, спостерігав за цим, що вони знають, хто в них господар. Також, наприклад, от я тут пасу, от постійно біля мене крутиться Ляля, Рудик. Мої кури точно знають, що це наші тварини. Також, ви бачили, тут така місцевість відкрита, тут бігають інші безпритульні собаки, чужі коти. От, і якщо вони, мої кури їх знають, бо вони тут постійно ходять, вони абсолютно на них ніяк не реагують. Але як тільки з'являється якийсь зовсім чужий кіт, вони починають подавати такі звуки, от, і тому подібне. До речі, є тут у мене недалеко сусіди, вони також тримають курей, до речі, також Ломан Браун. І от, здавалося б, всі вони одинакові, коричневого кольору, але мої кури точно відрізняють, де свої, де чужі, от, і нерідко між ними бувають бійки. До речі, на рахунок яйценосності. Я сам інколи задавався питанням, скільки взагалі кури за своє життя можуть знести яєць. От, виявляється, що генетично, звичайно, це все залежить від породи і так далі, але генетично закладено, що курка за все своє життя приблизно може знести до 3000 яєць.
От, звичайно, не всі вони будуть знесені, але от генетично так у них закладено. Також курка, тобто квочка, яка висиджує курчат, перевертає яйця приблизно 50 разів на день, для того, щоб ембріон не присох до яйця і нормально розвивався і потім вивівся. Кури можуть розрізняти кольори. До речі, вони бачать набагато більше кольорів, ніж людина. От. Також кури можуть бачити навколо на 300 градусів. От як кукурудза схотілася. Ще такий цікавий факт, що у курей є третє повіко. Воно ковзає по оку і захищає таким чином його від пилу, від різного сміття, тому що, ну як ви знаєте, у курей немає рук, щоб це зробити. От іще такий цікавий факт. Також, друзі, такий цікавий факт, що кури можуть використовувати кожне око окремо, незалежно одне від одного. Ну так от. Ось вони. І ще декілька цікавих фактів про півнів. Шпори у півнів ростуть усе життя. Ось я покажу, ось дивіться, які у мого Петьки шпори. Ось дивіться. До речі, йому 1 травня буде 2 роки. Ось отак. Вони їх використовують для того, щоб захищати свої гареми, от, територію. Тобто вони дуже, досить гострі, можуть поранити суперника, інколи навіть вбити. От, тому ось така інформація. До речі, бачите, який у Петьки гарний, здоровий гребінь. Вважається, що курочкам подобаються півні з великими гребенями, хоча зараз існує багато порід, у яких гребені зовсім маленькі. Ну, але така от інформація є. До речі, в цьому гребені багато кровоносних судин, ну, тому він допомагає півню от в жарку погоду охолоджуватися. Також півень може кукурікати лише коли витягує шию. От, і люди можуть чути спів півня на відстані до 2 кілометрів. Да, Петю? Ти такий красень. Ось таке, от, друзі, сьогодні відео. До речі, діліться в коментарях, які ви знаєте цікаві факти про курей, про яйця. Я з задоволенням почитаю. Сподіваюся, відео вам сподобалось. Дякую усім за перегляд. І до нових зустрічей!